160 коктейлів дорівнюють дрону. Одна з кав'ярень Дніпра готує благодійні напої. Виручені кошти на квадрокоптер для ЗСУ. Пригощають гостей авторським мохіто. Його додали в меню тимчасово, поки не зберуть на бойову пташку. Гроші планують зібрати за 2 дні. Разом з благодійниками смакувала освіжаючим напоєм і наша Анастасія Вільхова. Освіжаючий та благодійний. Авторський мохіто в цій кав'ярні з'явився в меню день тому. Та на нього вже ажіотаж. Валерія такий напій смакує вперше. Розказує, вирішила поекспериментувати, бо дуже кортіла і смачненького спробувати, і допомогти хлопцям напередку. Це цікаво. Взимку ми всі звикли пити чаї, теплу гарячу каву, какао зігріваючий. А тут мохіто. Це одразу збудоражило. І тому стало цікаво спробувати. Але дівчата пропонують також і чай за тією ж вартістю, і гроші так само йдуть туди. Тому якщо не хочеться холодного мохіто, то можна випити теплий чай. Саме за теплим та зігріваючим чаєм прийшла Анна. Як дізналася про акцію, вирішила ще й задонатити. Я просто прийшла к стоматологу зі сусідів. Мені сказали подождати, тому я прийшла випити чай. 200 гривень задонатила і чай купила. Та все ж таки зараз у кав'ярні попит переважно на мохіто. Його роблять за авторським рецептом. Кладемо лайм. Тут можна навіть 2 шматочки малесенькі. Лимончик. Гарніший щас виберу для вас. Ви ж знали, да, що коли гарні продукти в коктейлі, а не тільки смачні, то і коктейль стає смачнішим. Жмакаємо. Це називається масажувати фрукти, щоб вони були смачніші. Потім все треба залити навпіл спрайтом та швепсом і додати секретний інгредієнт – огірок. З ним мохіто стає освіжаючим. Коктейль безалкогольний, називається «Фрідом». Ірина, одна з організаторок та співзасновниць закладу, розказує, збір терміновий, тож до нової позиції в меню привертають увагу відвідувачів. Взимку, коли сніжок лежить, мохіто, ну, погодьтесь, привертає увагу. Да? І ми хотіли привернути увагу до цієї акції. Чому огірок? Тому що, на наш погляд, огірок – це смак літа. І це смак перемоги. Ми віримо, що в 23-му році Україна переможе. І ми всі чекаємо літа, і ми всі чекаємо перемоги. І це такий невеличкий натяк на те, що все вже перемога поруч, і ми її вже відчуваємо. За 2 дні кав'ярня планує продати 160 коктейлів. Один напій коштує 50 гривень. Донати вітаються. Всі виручені кошти підуть на квадрокоптер DJI Mavic 3. Він допоможе військовим бачити окупантів з висоти 6 кілометрів. Аби військові швидше нищили російських загарбників, за допомогою нової пташки авторський коктейль «Фрідом» спробувала й команда відкритого. Будь ласка. Дякую вам. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».